Дорогі друзі, вітаю! З вами знову проект «Математик Macht Freude, Freunde» Віденського університету та Олександра Амбруш. Сьогодні ми поговоримо про найважливіші німецькі фрази, які вам обов'язково стануть у нагоді у вашому житті у Австрії. Перш ніж ми з вами почнемо говорити про них, я буду давати деяку культурно-специфічну інформацію про те, коли, як варто їх вживати та чим відрізняються вони від звичайних фраз, які ви використовуєте в українській мові. Отже, перша наша тема – це привітання. В німецькій мові ми можемо вітатися на «ти», наприклад, «Hallo, wie geht es dir?» – «Привіт, як справи?» Відповідь «Wie geht es gut?» Або ми можемо вітатися на «Ви». «Hallo, wie geht es Ihnen?» «Вітаю, як у вас справи?» «Mir geht es gut?» Дуже важливо знати, що у Австрії популярні на кожне наступні привітання, які ви будете чути щодня. Це «Grüß Gott?» Так, добре видно. А також «Servus». Хто знає слово «got», той розуміє, що це привітання походить з церковної мови. «Got» – це є Бог. Але якщо ви будете чути цю фразу, вона зовсім не означає, що люди думають про вас у якомусь церковному контексті. Зараз ця фраза є повсякденною у австрійському житті. Також «servus» його використовують як при зустрічі, так і при прощанні. Будете дуже часто його чути. Далі ми з вами дізнаємося, як ми можемо відрекомендуватися. Як ми це можемо зробити? На «ти». «Wie heißt du?» «Як тебе звати?» Відповідь «Ich heiße Alexandra». Ми можемо зробити це на «ви». «Wie heißen Sie?» І відповідь так само буде «Ich heiße Alexandra», «Анатолій», «Михайло» і так далі. Далі, також дуже варто вам знати про те, що після вітання, як і в українській мові, доречно буде сказати, дуже приємно познайомитися. Для цього у німецькій мові є дуже коротка фраза, скорочений варіант, як і в українській, дуже приємно, це «Freut mich». Отже, «Wie heißt du?» «Ich heiße Alexandra». Відповідь «Freut mich». Freut mich. Дуже приємно. Далі. Однозначно може трапитися так, що доведеться вибачитися. І для цього у німецькій мові є одне дуже практичне слово – Entschuldigung. Воно може використовуватися, якщо ви з людиною на «ти» або якщо ви з людиною на «ви». Хто говорить англійською мовою, то знає, що є у англійській мові дві фрази. Це «excuse me» і «sorry», які використовуються у різних ситуаціях. «Excuse me», якщо ви хочете щось зробити, що може не сподобатися, або перебити когось. «Sorry», якщо ви вже це зробили і вибачаєтеся за те, що трапилося. У німецькій мові цього немає. Знову ж таки, дуже практичне, точне слово «Entschuldigung». Запам'ятайте його, воно корисне. Далі ми будемо вчитися питати про час. Як це зробити? «Entschuldigung, wie spät ist es?» Вибачте, «котра година?» Буквально, «як пізно є зараз?» І відповідь – це «es ist». «Zwei Uhr» – друга година. Також ми можемо замість «два» поставити будь-яку іншу цифру. «Es ist ein Uhr», «Es ist zwei Uhr», «Drei Uhr», «Zehn Uhr», «Elf Uhr» і так далі. Тобто, підставляємо потрібний нам час. Далі ми будемо говорити про спрагу і голод. Дуже важливі речі. Отже, якщо ми хочемо пити, тоді ми скажемо «Ich habe Durst». Якщо
ми хочемо попросити про те, щоб нам дали щось попити, тоді ми скажемо «Ich möchte etwas trinken, bitte». Саме це «bitte» означає, що я прошу щось зробити для мене. Якщо ви голодні, ви маєте сказати «Ich habe Hunger». Якщо ви хочете попросити про те, що вам дали щось поїсти, тоді скажіть «Ich möchte etwas essen, bitte». Так, далі ми будемо говорити про здоров'я та хвороби, про загальний стан. Ви можете сказати, що ви здорові, тоді це буде «Ich bin gesund». Ви можете сказати, що ви хворі, «Ich bin krank». Або ви простудилися, «Ich bin erkältet». Якщо у вас лихоманка, тоді ви скажете «Ich habe Fieber». Далі ми говоримо про біль. В українській мові ми говоримо про те, що у нас щось болить. Тобто ми використовуємо дієслово «болить». У мене болить голова, у мене болить зуб, у мене болить рука і так далі. У німецькій мові прийнято говорити, що буквально «у вас є біль». І перед словом «біль» ви підставляєте той прикметник, про яку частину тіла ви говорите. Наприклад, «Ich habe Kopfschmerzen» – «у мене головний біль». «Ich habe Zahnschmerzen» – «у мене зубний біль». В українській це трішки дивно звучить. Правильно буде сказати «у мене болить голова», «у мене болить зуб». О, тут я бачу помилка на екрані. Бачите, це не голова тут має бути, а зуб. Далі. Ich habe Halsschmerzen. Hals – це горло. Ми підставляємо його до Schmerzen, біль. І отримаємо «у мене болить горло». Ich habe Bauchschmerzen. У мене болить живіт. Так ви можете підставити будь-яку частину тіла до слова Schmerzen. Наприклад, arm. Рука, наприклад, фус, нога, наприклад, кні, плюс слово «шмерцен». І ваша фраза готова. «Ich habe arm, фус, кні, шмерцен». Далі. Говоримо про, що ми робимо, коли ми хворіємо. Ми кашляємо, чхаємо, висморкуємося. Нам потрібна носова хустина. Як це сказати німецькою? Ich huste. Я кашляю. Ich niese. Я чхаю. Ich putze meine Nase. Я висморкуюся. Ich brauche ein Taschentuch. Мені потрібна хустинка. Так, далі. Як ви можете звернутися по допомогу німецькою мовою? Ви можете сказати «Мені потрібно до лікаря». Ich muss zum Arzt gehen. Gehen не обов'язково додавати. Ви можете спитати, де знаходиться аптека. Wo ist die Apotheke? А також ви можете сказати, що вам необхідні ліки. Ich brauche Medizin. Це слово «медицин», воно трішки збиває з пантелику, тому що в українській мові «медицина» – це досить загальне поняття. У німецькій мові «медицин» – це всі ліки. Дуже важливо знати також, як спитати про саме про допомогу. Ви маєте сказати «Ich brauche Hilfe». Мені потрібна допомога. Також, можливо, вам знадобиться фраза, сподіваюся, що ні. Es geht mir
Schlecht. Чому я сподіваюся, що ні? Тому що вона означає мені погано. Якщо ви хочете дістатися до лікарні, тоді спитайте. Wo ist das Krankenhaus? Wo ist das Krankenhaus? Знак питання. Далі. Остання наша тема на сьогодні – це прощання. Як попрощатися німецькою мовою? Ви можете сказати Auf Wiedersehen. Так, дуже часто ви будете чути у відповідь просто Wiedersehen, без auf. Менш формальним є вираз Wiederschauen. Найчастіше сусіди прощаються так одне з одним, також без всяких auf, просто Wiederschauen. Ще ви почуєте tschüss, слово популярне також у Німеччині, не лише у Австрії. І ще ви можете сказати Servus. Ви можете сказати Ciao. Ви можете сказати Фіаті. Останнє слово є дещо діалектичним, але не дивуйтеся, якщо ви почуєте. Це означає просто прощання. Отже, на сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу і до наступних відео.